який буде. Може, наші хлопці виграють. Ми приїхали з Віктором Григоровичем, з моїм другом і кумом, на фестиваль гармоністів, який устроїли в Градиську в честь сузір'я ансамблю, який буде проходити на площаді коло базару. А далі програма буде перенесена до моря. І ми з Віктором Григоровичем будемо участвувати в цій програмі. Зібралися лучші музиканти України. Організував їх Волошко Василь Петрович, він приїде. За 20-річчя незалежності України. Це мої знайомі музиканти, грають на базарі. Здравствуйте. Доброго дня. Реєстрація йде? Та як же ж. Реєструйте, знайомі лица. От наші музиканти. Мирового значення, класа. Де ваші? А тут зборище! Ось вони, красавці наші! Спасибо, тут наші продовжують грати. Спасибо, спасибо. А давайте познайомимось, як вас? Олексій звати. Олексій, а фамілія? Штанько. З якої, з краю з якого? Із Вишеньок, хутір Вишеньки. Хутір Вишеньки, так це недалеко від Бугаївки. Бугаївка? Ну, Кир'яківка, да? Ну, Кир'яківка, я колись у школу туди ходив. Кир'яківка. А я ходив з Кир'яківськими в броварки, я сам з Бугаївки. А ви мою маму не знали? Із Сергіївки переселили в Кир'яківку. Ви не знали Ларісу Ігоровну Богомаз? Пам'ятаю, ну вже давно. Давно. Вона у Богаївці вела ансамбль, а сама родом із Сергіївки. А я був у 66-му році, був художнім керівником Палацу культури, або, ну як, будинку культури імені Кирова в Глобинові. В Глобинові був. Так ви його... Олійника знали? Та, Олійника, це теж... У Гріньках. У Гріньках директор школи музикальної. Лисенко.
Олійник. Іван Тихонович. То я олійник, коли мені його приправили в Онуфріївку, я був там інспектором районного відділу культури, він попросив, пусти мене, будь ласка, бо мені треба отак і отак. Я йому дав, тому що це ж Полтавська область, а він то навчався в Олександрії. В Олександрії, до Олексія. Це ж не можу. Думаю, земляка треба йти, що я йому написав. Ну він талант, ви ж знаєте. Я сам же кларнетіст. А, ну так це вам. А він хто, по чому він? А він на трамбоні, він... Інститут культури, як режисер, працював начальником обласного управління культури. Ну ви матір мою повинні знати, вона потім була колісник, по фамілії в неї. Вона завідувала клубом, і вона ж рибкомбінатів був. Християн. Ну, одна в мене мати, вона грала там. Одна і... на все село. Ну, християн, ну, християн, це вона ж у нього робила, так що... Це... А хто після християна був, як фамилія? Та, дрог був там, то вже слабий. Так що, бачите, як ми з земляками зустріли. Хорошо, Олексій, будемо трошки. Половина трошки. Сергіївки переселена у Кіріяківку. Ну, звісно. Вони їздили в Кіріяківку. Одна Родківка переселена в Боївку, а Сергіївка. Туди попали нижники. Я ходив у школу, Мовчан, якщо таку фамілію вам хтось говорить. Потім Хуружий Іван. Потім Павло Андрущенко, щоб він утопився. В Харкові вчився. У вас там Білая була. Дівчата там були. Не мог пам'ятати через те, що я 1935 року народив. Понятно. Мені майже 76 років. Ну да, ви молодцом виліти, такий замовник. Ну добре, Олексій, то ні, я зараз цих хлопців познімаю. Молодець. Куди ти гониш? Сергіївський Олексій знає багатьох наших людей. Дуже приємно. З Вишеньок. Я знаю ті отношення, я ходив не розумію, ходить на воскресенье. Браво! Віктор Іорович, давай співай! Три дубки, я додати до губки. Вітер дуба хитає, козаків купитає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Погуляти, хоча ти я забуду. Ой, дівчино, чия ти? Хоча ти? Браво! Амурське воно. Ту-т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 у-
присядьте туди, пожалуйста, я вас теж буду знімати. Будемо співати. Сідайте там, а то я вас на сонці ви не попадаєте. Сядьте там, будь ласка. Я і сіла, щоб не попадає, я не вмію фотографувати. Так а тут це... Нормально, да? Потанцюй! Почали наші теж. Віктор Іванович, беріть уже, беріть гармонію, я тебе потім подарую. Конечно, я вас вже на мене не жовтно. Екран, я вже не бігаю. Я виступав з тим. Знаю. У мене для концертів. Хорошо, нічого, ви на любимому приїхали. А приїде ваш бубнар? Буде? Бубнар? Ні. Нема, да? Я його не приглашав. Та він не дуже любив. Я дуже любив. Ну, нічого. Нічого. Yeah.